Антисанітарія і жодних дозволів на роботу. На молокоприймальний пункт із таким набором натрапили працівники відділу ветеринарної медицини Вінниччини. Він розташувався в одному з сіл Хмільницького району. На момент перевірки у величезному чані разом з мухами та сміттям знаходилось 430 літрів молока, а поряд у ємності – сірчана кислота. Власник пункту переконував – все за технологією. Я проводив за фермою 15 років, да? І все життя я цією кислотою жирі робили. Все життя, ніяких нічого. Ніхто ніколи не запрещав. Не роблять цього і сьогодні. От тільки дозволи на використання небезпечної речовини видають спеціальним лабораторіям, що пройшли ліцензування. Напівпідпільний молокоприймальний пункт до таких не належить. В якому ракурсі використовувалася дана кислота, чи для досліджень, чи в інших заходах, сказати важко. Ветеринарним міліціонерам доведеться з'ясувати ще й походження майже 3 тонн молока. Будь-яких документів власник приймального пункту їм пред'явити не зміг, як і водій автоцистерни. Єдине повідомив, машина належить дочірньому підприємству одного з молокозаводів у сусідній області. Тож до відповідного рішення ветлабораторії молокосировину у бізнесмена вилучили і закрили прийомний пункт. Та ще й покарали адміністративно – штрафом від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів.